Ну що ж, друзі, дивні речі відбуваються із наданням Україні винищувачів F-16 і навчанням наших пілотів. Зазначається, що до кінця літа цього року буде готово 12 пілотів, які зможуть виконувати бойові завдання на території України. Але при цьому в Україну надійде до кінця літа тільки 6 винищувачів F-16 з обіцяних 45. Дивно, правда? Також дивна ситуація є в Румунії на авіабазі, де ще рік назад були підготовлені винищувачі F-16 і інструктори, які мали навчати наших пілотів. Але до цього часу ще не приїхав в Румунію жоден пілот з України. Хоча там наших пілотів чекають, як зазначила румунська сторона. Тому це все виглядає досить дивно. Таке враження, що дехто на Заході не хоче, щоб Україна повноцінно захищала себе на F-16. Хоча буде готово вже влітку 12 повністю бойових пілотів. І здавалося б, потрібно було мінімум 12 літаків. Але їх нам не нададуть, а тільки 6. Питання – чому? Друзі, як вважають, які причини з цього, що нам не можуть нормально, адекватно надати для 12 пілотів 12 винищувачів F-16? Чому тільки 6? Друзі, які є в кого думки, діліться в коментарі. Також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!